романтик. Привіт, друзяки. Сьогодні ми будемо в такому напівромантичному антуражі, напівромантичній форматі. Коротше, вирубали нам світло, вечір, от там вікно, темнота. Вирубали світло, запалили свічку, не переживайте, все в техніках безпеки, то свічка така, вогонь такий, що тирса не займається, то просто свічка горить. Андрій ще підсвічує фонариком. Взагалі класний формат в темноті знімати. Коротше, так вон, трошки попрацювали, трошки нарізали, ну, менше, ніж планували, ну, то таке. Ото тут робимо такий. Ну, вже майже половина, йолки-палки. От таким чином працюємо, ріжемо, довбемо і так далі. Ну, хочеться, в принципі, тут дуже нема чим хвалитися. Може, вже завтра буде трошки більший результат. Вчора ми відпочивали, було свято. Ми в свята релігійні не працюємо. Коротше, таке. От. І там хотілося б трошки кілька питань відповісти. Там є питання, зауваження, пропозиції і так далі. Хороші відгуки, погані відгуки. Там казали, ну, пам'ятається мені коментар по композиції, по рисунку, що, мол, це робила дизайнер. Видно зразу по почерку, що це дизайнер жінка, а не чоловік. Бо там щось такі няшки, не няшки. Коротше, розчарую, то дизайнер хлопака такий нормальний, навіть займається мисливством, вміє пуляти з ружбайки, ну таке, якщо так в кількох словах, ну я ні на що не намікаю, в принципі, але ну це нормальний рисунок, не знаю, що там няшки, не няшки, ну щоб ви розуміли, що той рисунок, він узгоджується на декількох параметрах, тобто то не є, там дизайнер собі намалював, віддав мені і я працюю. То, як то сказати, там проходить кілька інстанцій, одні затверджують, другі затверджують, коротше, так треба, такий, який він є, так треба, щоб він був, от і все. І тут не оспорюється. Звісно, ну, хочеться чути вашу думку, як ви до того відноситеся і так далі, щоб поміняли чого. Коментуйте, нам цікаво, цікава ваша думка. От. І просто я так трошечки розставлю крапки над знаками питань, там, над знаками І, чи над буквами І. От. То, що стосується дизайнера і так далі. Там потім було питання, які там питання були? Стамески ти лишиш на закуску. Питання... А, там підсумували, що, мов, то вже традиційно, так, от, то вже входить в традицію якусь, ну, чого би, ділимося з вами. Бачити реальну роботу, типу, наскільки воно йде, ну, тим більше Андрій це робить в більшості своїй. І то плюс то перша робота, так що розуміти, новачки, в першу чергу вас стосується. Потім, які там ще були коментарі? Коментарі відносно пластики також там задавали, що, мол, щось трошки не так, чи так. Ну, то ж саме стосується, тут вже щось подібне хлопці різали. Нам було відправлений малюнок, той фотографії приблизні, як би воно мало бути, так що ми в тому плані дотримуємося якихось берегів. Хотіли класний ескіз, рисунок хотілося б, чи можна попросити. Ну, скажу вам так, то не мій ескіз, не мій малюнок, давати не можу. Можу запитати дозволу, можливо, дизайнер дасть такий дозвіл, можливо, там, не знаю, яким чином, відфоткати вам, чи ще щось. От, бачите, можете собі збільшувати, зменшувати і працювати над ним. Хочете більш детальніше, я запитаю дозволу. Після того можна буде щось зробити, там, відфотографувати, відсканувати, я не знаю. І, ну що, на закуску лишили. Андрія там питали, якими стамесками користується, чим керується в різьбі і так далі, чим заправляє, як заправляє. Ну, скажи кілька слів, Андрій. Ну, в більшості це ці фірмові стамески Файль. Тебе не видно. Не треба, не треба. Окей. Файль, там парочка є стрийських, ще куплених давним-давно, за нормальну ціну, скажімо так. Ну, а правлю на шкіряному крузі. Тобто не на войлоку, бо
як то кажуть, войлок дуже, дуже шкодить стамескам і так далі. Тому на шкіряному крузі там, тормик, там, ну і паста. Моторчик, там. Тормик, да, не що-небудь. А, і замість ти не пастого я використовуєш? Ти не пастого я використовуєш, а скажи, що там... Та паста, яка йде, ну... То йшло в комплекті? Тормиківська, да. Ну, вона докупляється, бо це розхідник, скажімо так. Тобто спеціальна паста для шкіри. Тобто точить Андрій на моторчику тормику, тому водяному камню. До речі, дуже класно і дуже чітко. І заправляєш на... То тож, підтягує тому, на шкірі, так, да. На тій шкірі, але не на пасті гоя, а на тій там така... Подібна на зубну пасту якась штучка. Ну, скажи, дай пораду початківцям, чи стамеський файль, то є стамеський для початківців, чи це є стамеський для професіоналів, на твою думку? Не знаю, немає відповіді однозначної, ну це просто хороший. Хороший бо стамеський. Я чого так задав питання, бо мені видається, що якраз стамеський файль, вони для початківців, а як ну... Як ніяк найкраще буде, тому що то вже не буде свалу назад. Там хтось в коментарях писав, хлопці писали в Фейсбуці, в групі, що треба використовувати найкращий інструмент брати. І ти тоді знаєш точно, чи то проблема в інструменті, чи то проблема в якихось інших моментах, можливо, там. В твоїх руках. В твоїх руках, чи в твоїх знаннях, чи в твоєму середовищі, чи в твоїй обстановці і так далі. Тобто починати, в першу чергу, треба... стамески. Потім там матеріал вже йде правильний, теж не гнилий якийсь там, чи мокрий, чи ще якийсь, а правильно підібраний, мається на увазі порода дерева, ну і так далі. Коротше, трохи так набагато набалакали. Ставте далі запитання, слідкуйте за нашими пригодами. Ну, буде світло, будемо працювати далі. Ну, сьогодні, я думаю, вже не будемо працювати, так що закриваємо нашу лавочку, а вам кажемо до бідзення. Побачимось. Побачимось. Побачимось.